У нашому місті близько 15% чернівчан займаються спортом. У порівнянні з Європою це не дуже багато, там 40%. Але для українського міста більш ніж достатньо. Бюджети ініціатив чернівчан показали, що наші люди хочуть бачити в місті більше облаштованого простору для занять спортом. І він у нас з'явиться, заявив Олексій Каспрук. Що ми плануємо зробити для цього? Перше – розбудувати інфраструктуру, я вже про це говорив. Це мова йде і про професійні, скажімо так, площадки, і про площадки, які доступні будуть для громадян по мікрорайонах. Окремо нам необхідно для пропагування спорту, для досягнення хороших результатів, для, скажімо так, покращення іміджу нашого міста, нам потрібно стимулювати і професійних спортсменів, і професійних тренерів. Ми будемо підтримувати, власне кажучи, і матеріально і тренерів, і спортсменів, і різноманітні публічні акції проводити протягом цих років для того, щоб втягувати чернівчан в заняття фізичною культурою і спортом. Загалом передбачено 155 мільйонів гривень на реалізацію трирічної програми розвитку спорту у Чернівцях. З них 80 виділять на облаштування спортивних майданчиків, ще 30 – на відновлення спортивних зон у 12 школах чернівців. Щороку на 200-300 тисяч гривень будуть закуповувати обладнання, наприклад, м'ячі. 4 мільйони гривень виділено на покращення житлових умов олімпійцям. А тренери отримують надбавку від 30 до 50% до заробітної платні. Також ретельно працюють над реконструкцією басейнів. Літній на стадіоні «Буковина» та комунальний біля 27-ї школи. Програма – це наш план дій на наступні роки. Надіємося, що очікувані результати будуть позитивні. Там далі вже будемо дивитися, як змінився у нас стан фізкультури і спорту міста Чернівця. Усі гроші, які планують виділити на цю програму, з міського бюджету. Грантів на покращення здорового способу життя українців ніхто не виділятиме. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».